Ми потужні спортсмени, які володіють дуже серйозним потенціалом техніко-тактичної роботи, проходять спеціальну методику, володіють дуже хорошою фізичною підготовкою і плюс мають величезний досвід вже на світовій арені. І тому, відповідно, до нас придивляються, про нас говорять. Ну, а це, в свою чергу, як кажуть, і результат дає. Тому що ми стали на сьогоднішній день вже в 7-й раз поспіль чемпіонами Європи саме збірна команди України по панкратіону. Про чемпіонат розповідають самі спортсмени. Для багатьох хлопців поїздка на чемпіонат Європи з панкратіону була першою, а дехто вже має відповідний досвід. Моя четверта Європа. Друге – золото. Ця Європа, можна сказати, що одна з самих складних була, тому що провів я 4 поєдинки. От максимально різні суперники були. І Азербайджан, і Україна була так само, і Росія, і Венгрія. Тобто дуже цікаво було змагатися з різними спортсменами. Виграв поєдинок, але я не задоволений ним, тому що не показав рівень техніки. То результат є, а того, що я хотів зробити, немає. Цей чемпіонат Європи для мене був першим по дорослим. В плані підготовки, в плані шляху до цієї Європи ми разом з моїм тренером, наконечним Ігорем, пройшли дуже багато. Багато часу потрачених в спортзалах, різноманітні підготовки, тренінги. Відповідно, результат дав про себе знати. Наразі спортсмени відпочивають та готуються до чемпіонату світу, що відбудеться цього року в Грузії, та чемпіонату Європи з панкратіону в розділі греплінг, який пройде через 3 тижні в Римі. Щоб всі розуміли, розділ греплінг для нашої країни є більш новим, і ми ще поки не можемо похвастатися великими результатами збірної України по цьому розділу. Якщо в традишені, це вже доказано, що ми є в лідерах, і ми тільки, грубо говоря, відстаємо вже свої титули, то в греплінгу нам ще є що доказувати. І я дуже задоволений, що цього року є можливість представити нашу область все ж таки 5 спортсменами. Петро Гайдощук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».